Южненський хімік здобув першу перемогу у 2022 році. Причому виграла команда Віталія Степанівського у Києві у будівельника, який посідає другий рядок у турнірній таблиці. Ба більше, перемогу клуб з Одеської області здобув по суті всімох. Крістіан Джонс та Олександр Ковляр відіграли практично без замін. Гості контролювали перебіг гри протягом усіх чотирьох чвертей. У середині третьої десятихвилинки перевага южненців навіть досягла 14 очок, але будівельник з усиллями потужного легіонерського десанту наздогнав хіміків, а на останніх секундах третього ігрового відрізку після влучання гравця збірної України Джерома Рендла вийшов вперед 55-54. Проте южненці психологічно не зламалися. Ключовим у грі стало влучання за дуги Олександра Антипова 70-66. В останні хвилини хімік якісно провів у захисті та встиг покарати киян за помилково обрану тактику фолів. Підсумок 75-68. Хімік залишився на сьомому місці, здобувши 13-ту перемогу в сезоні. Принесло нам победу. Я горжусь ребятами, як я і говорив на прошлой прес-конференції. Большое спасибо за роботу. И эта победа нам очень важна во многих моментах, потому что мы отдали несколько своих побед перед этим, и как бы очень важно и с точки зрения психологии, и удовольствия, и для ребят очень важно.